Андрасом. Саня, не ховайся. Друзья, всім добрий вечір. Значить, у нас, ну давайте так, я просто поштучно. Помните опорос обезьянки? Вона опоросилась 12 штук і одного придавила в першу ніч. 11 оставалися, я вам 11 показував. 11 живі, здорові, гляньте, які це їм 16 числа буде місяць. 16 вони родились на Пасху і 16 буде місяць. Обезьянкини, живі, здорові. Потім пішов після обезьянки, опорос у нас Нюрки. Тьоті Нюри, пожалуйста. Скільки це їм? Троє суток. Кантури. Хороша Нюрка. По Нюрки. Зараз тут 11. Опоросилось трошки більше, були нюанси. Одійшло пару штук у першу ніч. Потім далі пішли. Сьогодні утром. Віка прийшла раненько, знали, що в неї опорос, вже в неї вона приходила багато. Утром Віка зайшла, 6 штук бігає. Ну, допринімали. Пожалуйста. Лінда, наша ліндулька. Опа. Ліндин, перший опорос. Лінду, хто не повний, я продавав як свиноматку, ну, на свиноматку ремонтну молоду. Її в чоловіка не вийшло купити, і я її оставив собі, Лінду. І Земфіра. Земфіру забрав, а Лінда осталась мені. Ось опорос. Опорос у неї зараз 11 штук, було 12 чи 13. Ну там один чахлий був і одного придавила, чи що. Ну коротше, зараз 11 штук на лічі. Це тільки-тільки ось вони сьогодні, утром. Завтра утром буде їм сутки. Дальше пошли. Так. Обезьянка нормальна. Київлянка, наша бишененька. Опа. Ніхто не трогає. Київлянка в нас із категорії така буйненька. Опоросилось 9 штук, одне чахнотне. Ітого 8 штук. Тоже тільки-тільки ось кілька часов назад. Що я хочу? У нас виходить зараз в налічі у Нюрки 11, у Лінди 11, у Київлянки 8. Ми хочемо у Нюрки одного забрати і в Лінди кинути сюди, щоб розділити на трьох свиноматок по 10 штук. Обезьянкини буду держати 35 днів. Потім їх заберуть, обезьянкиних. А всі остальні ці три виводка, Лінда, Нюрка, Київлянка, оставляю собі. Вікта нормально, вони не переживають, вони бігають, вона ж їх обнюхує. Коротше, друзі, так. Так що, зараз покажу, що робимо по ангару. І потім вже більш-менш, бо сьогодні позамалювалось, воно опоросло, і ще й ангар. Ну, зараз покажу, що ми там робимо. Коротше, потім все вже покажу по новостям. Кого покрили, кого перевели, кого що. Ой, лягає. Ой, лягає, лягає. О, нормально. Ідіть, ідіть, їжте, ідіть. Ідіть, їжте. І теж ж робимо так, що, допустимо, ну, зараз вже перві тільки часи житті, зараз вони поїдять, і я їх ще закрию. А потім через пару часов випущу. Так диви, пару часов тільки живі, да? Як вирізати, не догониш, вже бігають. І зараз вони поїдять, закрию їх на 2 часа. Так само закрию Ліндиних. Нюркиних вже не буду закривати.
Ось оцих я теж позакривав тоді день-два. Ну так, я не то, що ночами і днями. Так, поки днем, поки кручусь, на ніч відкриваю. Зараз покажу цих. Ух. 16-го буде місяць. Ну, сім скільки? 20 чим-то днів, да? Да, 22 дня. От бачите, поміж Петрином, обіз'яна, київлянка така, категорія бешених. Візьміть кантур. Ну, це просто. І, кстати, що я замітив, Лінда, як дізель на тракторі оце робить. Би-би-би, постійно. Саме-саме громче кормить. Як еті, не гретята. Це у нас Лінду я крив дюрком, Нюрку крив дюрком, обіз'яну крив дюрком. Тікай, бо мамка придала. Київлянку крив дюрком. Все, пішли на ангар. Диви, що витворяє. Здорові вже. Уже міста не вистачає, бач? Був. Не знають, що. Що, хто? Мамка похудала, так. Да. Ну і київлянка теж кормить. Сюда. Пошли туда. Що у нас по ангару? Отак все получається. Ось ровно три шиферини. Раз, два, три. Три ложим вдоль. Зараз об'ясню вдоль чого, бо є такі люди, що вже й додому до мене приходили і казали, як треба ложити шифер. Об'ясню, чого я отак ложу, а не стоя. І зараз з Санею покажемо якраз, як ми його крутимо, яким образом свернемо, яким образом прикручуємо, якими саморезами. Може, кому буде треба. Шифер, грубо говоря, я брав його як беушний, ну він взагалі як состояние, новий шифер, просто шиферина перерізана вдоль. Вікторія, підходь сюди. Кожний шифер ми прикручуємо, виходить, уверху, внизу і також на стиках. Ну ось отак виходить. От я вам тут просто буде видно хорошо. І також ж нижню шиферину вкапуємо. Ну, приходиться вкапувати D5, D10 сантиметрів. Ну, по-разному, коротше. От виходить, ось у нас, зараз ми будемо ставити слідуючі листи. Ось, тут у нас теж соєднітельний крутимо брус 50 на 100. Брус теж скручуємо шифером і цю кладемо теж скручуємо шифером. Тобто, везде немає в нас, ну, сквозної щелі там или ще щось. Мені казали, став шифер стоя. Ну і писали в коментарях, ось я поставив шифер стоя, к примеру. Да, удобно. Ну, можна навіть вище оцей брус робити. Ну, скільки в мене оцих соєднень преривистих, скільки стиків, де немає бруса, дуже багато. А якщо я вожу її горизонтально, в мене тільки два маленьких соєднення, тут і тут. А якщо вона буде вертикально, у мене 6 соєднень виходить везде. Тобто більше свободного шифера буде, не соєднённого до каркаса. Тому його лежа лежить краще, ну, в даному випадку. Якщо у вас ціла шиферина і каркас зроблений вертикально, то, звісно, вам краще стоя. Ну, я просто по собі. Ось отак все виходить. Я вам скажу, виходить так, що то я казав, там стінка просто, щоб там пшенички трошки насипати, ну, вдруг там обіпреться мішочок чи пшениця. Гилить можна пшениці поверх. Я вам скажу так, воно виходить, я теж думав, що сильно грузить не можна. Ні, ми вже з Саню іспитували там разними методами своїми.
Насипати пшениці можна почти наверх. Ось отак сміло насипай пшениці і нічого з ним не буде. Тим більше, якщо так, як я хочу, ну, в основному ту стінку дальню, я хочу сюди приварю закладну косинку, і от косинки кинуть розтяжку. Розтяжку, допустимо, тут 1,70 м, і сюди 1,70 м, і 45 кидаю розтяжку, щоб як борта на машині не розривало, не етот. Ну, тобто розтяжку кинуть іменно по той стінці, а тут може чуть-чуть. Ну, я ж не буду його весь завалювати. І можна насипати аж по самий верх. Ладно, менше болтовні, бо кажуть, ти багато балакаєш, мало робиш і показуєш. Показуємо із Сані, як ми робимо. Перше, що я роблю, я показую, коротше, як ми робимо, а там уже скажете. А там скажете, да, може, що не так, скажете, Стас, от ти не так у вас построєна технологія монтажа шифера. Я вас послухаю, може, що для себе візьму, а ви вже там скажете. Зробили два таких, якби, маячка. Чого маячка? Того, що ми на них ставимо шифер. Це на мене. Ну я тут зараз підніму в себе. Потім шифер так просто ж не прикрутиш саморезом. Треба сверлити. Сверлить сверлом погано, по металу любим. Ось отакий бурчик спеціальний. Це бурчик по кераміки, ну, керамічну плітку там просверлить. Воно дешевеньке. І дивіться, як воно сверлить. Я не сверлюю, а Саня, ну, зараз я все показуватиму. А Саня зараз приподнімає поверхній рівень і ставить як треба. Давай я поможу. Стой. Отак. Отак. Єсть, і сюди переходь. Ну, дуже хорошо стало. Да. А чого воно погано стане? І все, і погнав я далі. І от виходить, я все йому прогнав, ну не все, ще верх остався. А він іде за мною, все насверлює. Саморези крутим. Шиферина там 8-10 мм. Саморези широкою шляпкою, широкою шапочкою на 45 мм. Чорні по дереву. Тут пропустив, да? Саня, тут пропустив. Саня спішить. Що, чорне зливається? В нього вже в глазах все зливається. І отак ми верхню зробили, виставили як нам треба. А далі ж, ну, та сама технологія, так само.
робимо свої маячки, накручуємо, ставимо шиферину, сюди заводимо і прикручуємо. Все так само. Ну, я думаю, вже показувати не будемо слідуючу. По цій шиферині ви вже й поняли. І так само далі вже 5. Ось я тут насверлив. І так само далі сюди вставляємо брус 50 на 100, скручуємо це, він сюди торчить і для слідуючого готовим місто. Ну, ось як тут так само. Так само і робимо. Шифер, виходить, вкапується, потім, як ми тут зробимо засипку, все втрамбуємо і будемо заливати, ще й плюс зальється шифер весь. Тобто вода, щоб підійшла, нереально. І плюс ще ж отмостка по периметру вокруг. Ну і тут піднімемо, буде нормально. Як я планую, що ми, ну, грубо говоря, цю половину ангара, ось де я стою, тут я пороблю розтяжки, на цих стойках розтяжки ось сюди. Іменно оцю стінку розтяжки і пару стоїк з тої сторони теж зроблю розтяжку. Це де буду навалювати пшениці почти аж під верх. Тобто, виходить, мощна виходить сама опора ця внутрішня, сам плоский шифер за цим всім каркасом, воно все зв'язане, ну таке крепке, везде ж немає, що воно там десь шифер не прикручено, все держиться з каркасом, тобто виходить дуже таке, ну, мощняве, крепке. Ну, а так, ось ми показали, як робимо. Це ми почали сьогодні в часів в 11. І то, це ж ми сьогодні почали з Санею, оце ми зараз гонимо, і плюс ще ж опороси. Тобто Віка там на опоросах, ну, все одно туди бігати треба. І там контролюємо, і робимо свою роботу. Там плодиться, тут крутиться. Так що, друзі, от так все виходить. Ось така висота. Ось таке все. Кріпуче, ну, крепка. Стінка, звісно, як наче бетоном залита, да? Кріпуча. Да. От так все виходить. А если даже без шифера, от я думаю, от робив би я без шифера, ну що воно, ну не туди, не сюди, це так тільки на землю, як навес, використовувати, як типа ток. На току, от вигружало під навес, знаєш, а так же воно стінка, ну все одно хорошо. І хорошо, що тоді Віка знайшла це об'явлення, я кажу, треба мені шифер десь шукати, бо ушненький, знайшла об'явлення і... І ми купили шифера, ну я вважаю, недорого і багато. І дивіться, ось у мене на весь остальний ангар піде, щоб добити весь ангар до кінця, піде ось ця верхня ще пачка, навіть не вся. Ми з Санею вважали. Тобто ота нижня часть пачка, і отут ще трошки останеться. Представте, скільки я його набрав. А мені там хтось писав, ти так розігнався обшивати шифером, що тобі його й не хватить. Ще й останеться більше половини. Да, і так же, от ми сьогодні балакаємо з Саню тут робимо. Я кажу Сані, от дивися, якщо тут ось отак і оставити, ну це ми в три штуки, це метр там 70 високо, свиням би хватило метра. Ось отут зробити щілевий пол, ну ванни викопати, там в дві, в три, в п'ять пліт, ну смотри, які пліти длиною. І навозні ванни, запускай сюди 200 штук і корми. Кормушку одну по центру насипаєш там кожен день, воду набираєш зі скважини, 200 штук, і ось, покормив там скільки місяців, і все, ось тобі. І ви. Ні, ну понятно, це ж ангар, я просто, ми балакаємо, що якщо, ну понятно, свиням хватить 3 метри висоти. Їм би хватило, допустимо, би, ну до бруска, так. Да. Тут як два, виходить, сараї. Да? Скільки можна було сараїв настроїти з матеріалу, так? Да? Ми думали, буде чуть-чуть медленніше крутитися, а воно ще й болі-міння. Шифер, ну так, да, шифер там, куди края не совпадають, ну воно ж немає ровної рез 90 градусів. Ну, тим не менше, нормально виходить. Состояння, спочатку якісь такі були з пачки, що, ну, типу, чуть-чуть вкраски, це ж со стелажей під плітку тротуарну. А тут пішло взагалі новий. Новий просто перерізаний. І тут аж ось виходить, ця пачка нового залишилася.
Ось оце новий. Ось він взагалі новий шифер, глянь. Взагалі він не де, він просто перерізався вдоль і все. Ось новий шифер, ось. На ньому навіть плітка не лежала. Ось. Весь. Одна в одну. Просто новий іде і все. Ось. Це ми набрали по 100 гривень листок. 90, так? 90, а, нам уступили, а взагалі 100 гривень. Весь новий іде. З привозом 90 гривень, так? Я вже і не помню. І от, як хорошо, зарані затаримося, і зараз робимо, все є. Навіть ті ж саморези, все я зарані купив, і все, зараз тільки робимо, і все. Навіть брусок посчитав, ще й 5 штук бруска залишається, 50 на 100. Отак. Отут ось був такий трошки вкраски оцей тротуар, ну, цемент, що вони красили на плітку. Потім почистимо, теж будемо красити. А там взагалі новий пішов. Ну, взагалі в роботі не був. Новий шифр. Так що, друзі, ото такі в нас опороси. Ото так ми обшиваємо каркас. Готовимося, коротше, к залівці. Залівка це вже буде, як Саня каже, як зальємо, як це саме. Я кажу, та ні, просто підемо друге щось робити. Без ніякого це саме. Ні, бабушки, блін, гульок не буде, так. Да. Дальше почнемо. Так що, друзі, то такі діла. Всім спасибо за внимання. І всім пока.